Райони Дніпра розвиваються нерівномірно і, відповідно, мають різний попит серед людей, які шукають житло. Під час прес-конференції в інформаційній агенції «Мосдніпр» дві дослідниці – соціологині – оприлюднили актуальний на сьогодні рейтинг районів міста. Перша п'ятірка виглядає так – Центральний, Соборний, Новокадацький, Індустріальний та Шевченківський. Найбільш проблемним називають Амур-Нижньодніпровський район. Також серед неблагополучних – Чечелівський та Самарський. Авторки дослідження зробили акцент на тому, що інформацію збирали якісну, а не кількісну. В основі відгуки мешканців міста на популярних інтернет-платформах. І також опитування, яке проводив один із ресурсів, що має стосунок до ринків нерухомості. Вибірка становила більше 1000 осіб по кожному району. Люди оцінювали вартість житла, безпеку, чистоту, загальну інфраструктуру і транспорт. Варто зауважити, що певні райони є постійними виборчими округами одних і тих же кандидатів у депутати чи на інші посади місцевого самоврядування. І це не може не впливати на окремі якісні показники. Рейтинг районів складається з двох показників – об'єктивних, ми розуміємо, і суб'єктивних факторів. Тобто об'єктивні фактори, вони пов'язані з оцінкою, об'єктивною оцінкою елементів інфраструктури, транспортної інфраструктури включно, чистоти, безпеки проживання, якості життя. І, безумовно, ми говоримо про суб'єктивну оцінку містян своїх районів з точки зору названих критеріїв. Тобто чистоти, безпеки, інфраструктури, транспортної інфраструктури і якості життя. Також закликаємо звертати увагу на такі випадки, коли в певних районах міста, на певних територіях відбувається така латентна асоціативна агітація за рахунок в лапках привласнення, по суті, виконаних об'єктивно робіт органами місцевого самоврядування. Ми розуміємо, що вибори, які відбудуться, місцеві вибори 2020 у жовтні цього місяця, вони зовсім змінять організацію так, діяльності районної ради, і тому для деяких партій це виглядає як останній шанс отримати можливість потрапити до міської влади за рахунок певних різних агітаційних моментів.